Так регламент залишав ще разом не буде. Я вкажу. Так, хто проти? Хто проти? Хто утримався? А до того немає. Ну давайте вже розпочнемо з того. Володимир Михайлович, я не голосував. Я стою персонально, говорю, що я не голосував. Чому я зарахований, що я голосував? Шановні члени лічильної комісії, оскільки є зауваження від депутатів, просто внести свої обов'язки та сумніви. Так, добре, є